стояли отут, просто на парапетах. Кожен приходив висловити свою думку з приводу того, що Україна – це цивілізована країна, ми маємо йти в цивілізований світ. Так співорганізаторка першої студентської акції протесту та Євромайдану у Запоріжжі Ярина Геращенко згадує про листопад 2013-го. Не завжди ми починали наші мітинги. Саме на цій площі це було і біля міськради, і ми йшли маршем сюди, але завжди всі наші шляхи вели сюди. Саме тому тут встановили пам'ятний знак Героям Революції Гідності. Ярина розповідає, у 2013 році була студенткою 3-го курсу Запорізького вишу. Тоді разом з іншими організувала акцію протесту. Я і ще деякі студенти пішли, скажімо, проти системи. Нам було все одно, ми хотіли показати свою точку зору, хотіли показати нашу позицію щодо того, що відбувалось в країні. Біля нас теж були на той момент міліціонери, вони знаходились, але вони нам не заважали. За словами Ярини, з прапором ЄС люди виходили на площу Маяковського, бо хотіли, аби країна продовжила курс на євроінтеграцію, оскільки тодішній президент-утікач Віктор Янукович відмовився від цього, що і стало причиною Революції Гідності. Україна понад усе, все. Інакшого, ну, ніякого. Мене ростили, зростали саме з таким баченням світу. А вже в січні 2014 року стався насильницький розгін учасників Євромайдану, згадує Ярина Геращенко. Нам в той вечір дісталось, світлошумова граната кидали, і тоді тут був мій брат, я, моя мама, батько був в Києві на Майдані. І ми нахапалися, як то кажуть, цього диму, дуже довго кашляли, але ми не розходились, це було вдень. Ближче до вечора почався розгін, і ми бігли, ми були теж тут, ми бігли, намагались сховатися в якихось тут будинках, але не відкривали взагалі. Ну, люди якось так боялись, не відкривали ні під'їздів, нічого, ні квартир, зрозуміло. І ми просто от повз байду бігли, і там от, ну, нас прихистили добрі люди. Один із учасників російсько-української війни вже на тепер Величар. Він загинув, він на Азовсталі. За 2 місяці виповниться 10 років, як триває судова справа стосовно розгону Євромайдану та причетності до цього Володимира Сербе, колишнього начальника Запорізького обласного управління міліції. Окрім цього, експосадовця, котрий перебував у міжнародному розшуку, звинувачують у зловживанні владою та організації масових заворушень. Будемо наполягати на тому, щоб суд виконав вимоги цього нормативного акту і продовжував слухати справу навіть попри заяви, якщо буде таке клопотання з боку обвинуваченого, що просимо закрити справу у зв'язку із впливом 10-річної давнини. За словами Олени Яркіної, нині справу слухають наново, оскільки вона була передана з Орджонікідзевського до Жовтневого районного суду Запоріжжя. Багато свідків на сьогоднішній день неможливо викликати до суду, оскільки під час збройної агресії люди з тих чи інших причин не перебувають в місті Запоріжжі. Ті, хто встиг надати свідчення, вони не кожного разу приходять до зали суду, і навіть потерпілі вже звели на мінімум відвідування судових засідань через можливі ракетну небезпеку і дуже часті повітряні тривоги. На сьогодні вже було понад 100 засідань у різних судових інстанціях, додає Олена Яркіна. Наступне. У справі Володимира Серби відбудеться 22 листопада в Жовтневому районному суді Запоріжжя. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.